Бажаю здоров'я, шановні українці українки. Сьогодні був важливий і хороший день вранці з нагоди дня державності. Мав честь привітати і відзначити нагородами наших захисників і захисниць золоті зірки, героям України, хрести бойових заслуг ордени Богдана Хмельницького, ордени за мужність мав честь вручити і почесні відзнаки бойовим бригадам та прикордонним загонам. Щасливе, що у нас є такі воїни. Вручив і паспорти громадянина України, нашим юним хлопцям та дівчатам, серед них діти наших воїнів, діти загиблих наших героїв. Діти держава може і повинна відкрити для них абсолютно всі можливості жити гідно, цивілізовано, безпечно, жити вільно для кожного нового покоління українців і Україна. І дуже вірю в ці. Нові покоління в наших дітей і вдячний їм за віру в Україну. Сьогодні відбулася і важлива міжнародна зустріч. Прем'єр-міністр Катару був у Києві. Дуже плідні переговори. Найважливіше, Катар буде з нами в реалізації формули миру, приєднується до спільних глобальних зусиль, домовились про співпрацю для повернення українських дітей, які були депортовані в Росію. Обговорили ситуацію навколо Чорноморської зернової ініціативи, і дуже важливо, щоб на світовому продовольчому ринку не було жодних дефіцитів та спровокованих Росією криз. Це питання глобальної стабільності. Дякую Катару за відповідальну позицію. Ще одне: наші міжнародники готують доволі вагомі рішення для України, для наших воїнів. Робимо максимум зараз. Робимо це не публічно, щоб результати наших. Воїнів, які побачать всі, теж могли стати максимальними. Я дякую всім, хто допомагає посилювати Україну. Я дякую кожному і кожній, хто зараз в бою. Ще раз вітаю з Днем української державності та днем хрещення Росії України. Слава Україні!